Величезний має бути тут. А вон що, от які красиві. Дивись сюди. Я ж... Май. Давай ми його нафотографуємо. Я зараз той заберу, мені і цей, бо це яний, що? Дивись, ух ти, дивись, він красавчик. За нього варто було сюди йти. Да. Це Красюк. Це тут фотосесія зараз у нас буде. Ще та. А ти мені потім фотки поскидуєш, я вже...